гроші на депутатські повноваження. Що вам прорахувало за грудень? Як їх витратили? Ну, я, по-перше, їжджу сам за кермом, у мене немає водія, я сам їжджу машиною, а живу я за містом Києвом. Через те частина грошей пішло на пальне, частина грошей я потратив на листівки привітальні до нового, з Різдвом і з Новим роком. І десь там, по-моєму, трішки доплатив на свята своїм помічникам.